Уявіть собі світ, де Бельгія невідома своїм шоколадом. Український борщ готується без картоплі, а італійська кухня – без томатів. Людей вдвічі менше, проте промислова революція трапилася не 200, а, приміром, 50 років тому. Або ще взагалі не трапилась. Зараз я вам описала альтернативний світ, де люди ще не відкрили Америку, тому що перша ж експедиція по пошуку морського шляху до Індії, оминаючи Африку, був легким та успішним, і людям просто не прийшло в голову шукати Індію, пливучи на захід. Як вам такий умовний світ? Відкриття Америки Колумбом – подія, після якої світ вже ніколи не був, як раніше. І мова не лише про боротьбу з корінним населенням Америки та захоплення нових територій, а про те, як змінився наш світ після обміну між незнайомими до 15 століття культурами, ідеями, рослинами, тваринами, а також хворобами. Звісно, що цей етап розвитку людства був невідворотнім. Проте все одно цікаво уявити, що б не отримав старий світ, а без чого жив би і надалі новий, якби частини світу продовжували жити ізольовано. Зараз багато рослин та тварин, які існують на наших територіях впродовж століть, стали для нас настільки звичайними, що ми б і подумати не могли, що вони не наші рідні. Це відео – перша частина теми, де ми будемо з вами говорити про одну із найважливіших біологічних подій в історії людства – Колумбів обмін, доба великих географічних відкриттів. Всім привіт, мене звати Ліра, і в мене тут блог про географію. Сьогодні говоримо з вами про їстівні дари нового світу. А вже в наступному відео поговоримо про обмін ідеями, хворобами та шкідливими звичками. Тому не забувайте підписуватись на мій канал та ставити дзвіночок, тому що друге відео вже рівно через тиждень. Одразу хочу подякувати усім донаторам та підписникам на Buy Me Coffee за вашу потужну підтримку моєї діяльності, тому що ваша віра в мою справу дуже для мене важлива. Кожен раз, коли ви донатите чи підписуєтеся, ви допомагаєте мені зробити більше цікавого контенту, вдосконалити якісь свої навички та покращити якість мого відео. Всі імена та прізвища ви можете зараз бачити на екрані. Якщо ви бажаєте долучитись до цих людей, ви можете зробити це тут або за посиланням в описі під цим відео. Перенесіться у часи, коли європейці вважали, що Європа, Африка та Азія оточені самим лише океаном. Які темні часи, подумаєте ви? І будете відносно праві. Але уявіть, скільки ще відкриттів у тих людей попереду. Найвідоміший та найважливіший торговельний шлях, який існував з першого століття до нашої ери, пов'язував дві абсолютно різні культури – європейську та східну. До 15 століття шлях між Європою, Китаєм та Індією був, але сухопутний. Його ми знаємо під відомою назвою «Великий шовковий шлях». Але сухопутний шлях завжди означає, що вам доведеться подекуди перетинати кордони інших держав, і у випадку з середньовіччям в 13-14 століттях європейцям доводилося йти по територіям Монгольської імперії, другою за площею імперією у світовій історії. Це залишалося можливим до 1453 року, коли Константинополь був захоплений Османською імперією, і християнам після цього по мусульманським землям пересуватися було заборонено. Ось люди і почали шукати морський шлях з Європи до Індії. Спочатку найбільше в пошуку морського шляху до Азії була зацікавлена Португалія, яку по суші оточували інші європейські королівства, а з іншого боку був відкритий увесь океан. Іспанії як такої, яка і профінансувала майбутню подорож Колумба, всередині 15 століття ще не існувало. Мандрівник від Португалії Бартоломео Діаш з цією метою в 1486 році обігнув Африку з півдня, але до Індії так і не дійшов. Діставшись затоки Алгоа, що розташована біля сучасного міста Порт-Елізабет, усі офіцери в команді Діаша висловилися за повернення до Європи. Відмова команди плити далі завадила йому відкрити морський шлях до Індії за 6 років до експедиції Колумба. Через 2 роки Діаш повертається до Європи, проте розголошувати деталі його подорожі йому було заборонено. Наступна португальська експедиція до Індії через Африку була організована лише через 9 років. На чолі експедиції став інший відомий мореплавець Васко да Гама, а Бартоломео Діаш тоді його тільки супроводжував. З 1476 року Колумб також жив в Португалії. На його ідею того, що Індії можна дістатися значно коротшим шляхом, не відгукувалися ні купці Генуї, до яких він звертався, ні португальський король Жуан ІІ.
В 1485 році він разом з сином вирішує перебратися на територію майбутньої Іспанської імперії. Увесь цей час по сусідству з Португалією відбувалось щось дуже цікаве. Королева сусіднього королівства Кастилія Ізабела I Кастильська та король Арагону, Неаполя, Валенції, Сардинії та Наварри Фернандо II Арагонський уклали шлюб. Спільними силами завоювали Гранаду, після чого в 1492 році з'явилася Іспанська імперія. За 7 років Колумб обзавівся безліччю зв'язків. Він вивчив португальську, латинську та кастильську мови, читав багато праць з географії, історії та астрономії. Після багатьох спроб знайти хоч якогось спонсора для своєї подорожі, врешті-решт новостворена монархічна держава вирішила профінансувати експедицію Колумба. Попри те, що це була імперія внаслідок династичного шлюбу, монархії зберегли свою автономність. Крок назустріч ідеям Колумба зробила Ізабелла. Вона вирішила закласти свої коштовності, щоб профінансувати подорож на захід. Але 1/8 усіх витрат все ж мав нести сам Колумб, в якого грошей не було взагалі. Йому допоміг Мартін Алонсо Пінсон, власник корабля «Пінта», який він спорядив за свій рахунок. А можливість плити на ще одній каравелі «Нінья» була надана в борг. Так з'явилися та закарбувалися в історії назви «Пінта» і «Нінья». Судна мали розмір близько 20 метрів завдовжки та 7 метрів завширшки. Флагмана, корабель «Санта-Марія», Колумб орендував у Хуана де ла Коси, кастильського мореплавця, який разом з Колумбом став одним з перших європейців, які побачили береги Америки. Отже, спираючись на знання про те, що земля – це все ж таки куля, Колумб вирішує піти цим незвіданим шляхом – плити на захід, а не як португальці на схід. Він був майже впевнений, що таким чином зможе досягти Індії. Цей термін я сказала в множині, тому що Індія ми називали на той час не лише територію сучасної Індії, але й деякі землі Південної та Південно-Східної Азії. 3 серпня 1492 року три судна, на яких загалом було приблизно 90 осіб, яких довелось декілька місяців вмовляти на подорож, почали свій рух на захід. Через 2 місяці, 12 жовтня, один з матросів побачив першу сушу. Це був острів Сан-Сальвадор. Ось так розпочалась справжня епідемія відкриттів, обіцянок Колумба про багатства, що попливуть в Іспанію, якщо експедиції продовжити. І врешті-решт він не збрехав. Якщо в першу експедицію тих 90 людей довелося вмовляти, то після того, як Колумб повернувся до Іспанії з усіма своїми розповідями, добровольців довелося фільтрувати. Усі хотіли розбагатіти. Навіть ті люди, які вже мали професію, дали все справи свого життя і хотіли йти у велику подорож. Майже все своє життя Колумб вважав, що він таки досяг берегів Індії. Саме тому ми зараз іноді називаємо корінне населення Америки індіанцями. Через те, що так їх назвали перші європейці. До речі, в цьому полягає причина, чому території Азії називалися Ост-Індією. Гадаю, ви чули цю назву. Остінськими компаніями називали організації від імперії в колоніальний період, які мали право на торгівлю з цими територіями. Були британська, голландська, португальська, французька, Остінські компанії та інші. Логічно виникає питання, де ж тоді Вест-Індія? Через те, що Колумб у своїй книзі називав цю територію «Indias Occidentales», бо думав, що дістався Індії, Вест-Індією традиційно стали називати острови Карибського моря лише через помилку сприйняття. Ви маєте розуміти, що відкриття Америки було з одного боку як дуже надихаючим, так з іншого боку і дуже болючим процесом. Не все складалося гладко. Були взаємні вбивства місцевого населення та європейців, були невдалі подорожі з втратою суден та скарбів, були бунти моряків та втрата надії, що відкриття нових територій буде чимось дійсно цінним та корисним. Дивно, що під час перших експедицій європейці не одразу зрозуміли, що це абсолютно нова недосліджена частина світу, адже природа була іншою, нові продукти, овочі, фрукти, тварини та люди. 10 років знадобилося Колумбу, щоб зібрати інформацію вже не від остров'ян, а від мешканців материкової Центральної Америки, щоб лише припустити, що це нова земля. За ним тоді слідував інший відомий флорентійський мореплавець Америго Веспуччі, який в 1503 році писав у листах до італійського дипломата та банкіра Лоренцо ді П'єр Франческо Медічі, що, судячи за все, ці землі складають новий континент. Відкрита нова частина світу. І Веспуччі ніби підозрював про це вже як 2 роки.
Чому материк все ж таки назвали не на честь Колумба, а Америкою, можна робити окреме відео. Проте якщо вважати, що назву цій частині світу треба було надати на честь першовідкривачів, то Америка цілком могла бути якоюсь Лейферікою або Лагертерікою. Адже першими європейцями, що дісталися Америки, були вікінги, маршрут яких пролягав через Ісландію та Гренландію. Два поселення вікінгів були знайдені на Ньюфаундленді, яким не менше тисячі років. Повернемося з вами до 15-16 століть. Після усвідомлення європейців, що вони все ж таки відкрили нову частину світу, новий материк, почалося масове ввезення та вивезення худоби, рослин, людей, хвороб, ідей тощо. Це відбувалося в обидві сторони. Приймали щось нове та віддавали щось поширене в себе і старий, і новий світ. В 1972 році американський історик Альфред Кросбі вперше назвав цю подію Колумбовим обміном. Кожен тип обміну, чи то рослинами, чи то людьми, мало невідворотні наслідки для всього світу. Але почнемо з найпомітнішого та найкориснішого – їжі. І сьогодні відео тільки про неї. Обмін продуктами харчування між двома цивілізаціями мав дуже важливе значення для світової історії. Якби не цей обмін, можливо, людей на планеті було б значно менше, а демографічного вибуху 19 та 20 століть так і не сталося. Цілком можливо, що промислова революція теж принеслася б у часі. Давайте спочатку швиденько подивимося на те, що отримали обидві сторони, а після цього більш детально розглянемо ті продукти, які найбільше вплинули на світ. Новий світ отримав такі овочі, як горох, баклажан, огірок та капусту, буряк, цибулю, моркву, редис та часник. Тоді як в Європу привезли батат, гарбуз, кабачки, картоплю, томат та гострий перець. В Америку завезли усі цитрусові – апельсини, лимони та інші. Персики та абрикоси, ківі, манго та банани. Яблуки, груші та виноград теж стали для американського континенту привізною екзотикою. В свою чергу європейці вперше побачили, що такі ананаси, папайя та маракуя. Ну і як же без спецій, напоїв та продуктів з розряду guilty pleasure. Прянощі були одним з найбажаніших товарів, через які, власне, і шукали шляхи до Індії та Китаю. Якби не Америка, ми б з вами не знали, що таке ваніль. А в новому світі не скуштували б корицю, мускатний горіх, кардамон та гвоздику. Ех, не змогли б зробити корінні американці справжній глінтвейн. Кава та чай теж перекочували до Америки зі Старого світу. А нашу частину світу охопила шоколадна лихоманка, адже в Європу привезли какао. А як щодо чогось шкідливого? Звісно, не без нього. Корінні народи Америки подарували світові тютюн та листя коки, з якого витягують кокаїн. А старий світ відкрив Америці хміль та коноплі, включаючи ті, які курять. Якщо придивитися зі сторони, то може здатися, що новий світ отримав набагато більше, ніж Європа, Азія та Африка разом узяті. Але це хибне відчуття. Так, Америка кількісно побачила більше нових видів продуктів за Європу, але навіть від цього виграв увесь світ. Розберемо вплив на суспільство найпопулярніших продуктів. Ті продукти, якими обмінялися частини світу, були різними за поживним складом та калорійністю. Висококалорійні продукти могли наситити людину, а низькокалорійні – збагатити організм вітамінами та мінералами. Саме тому Колумбів обмін став настільки важливим для людства. Американська картопля та кукурудза була висококалорійна, після чого організм відчував приплив сил. А такі культури, як томати, какао чи перець чилі, які самі по собі були або низькокалорійними, або такими, що багато не з'їси, доповнювали раціон європейців, азіатів та африканців вітамінами та покращували смак страв. Окрім того, їжа Америки настільки прийшлася до смаку державам Старого світу, що вона буквально стала основою для багатьох національних кухонь. Без перця чилі навряд чи б з'явився індійський карі, угорська паприка та навіть гострий кімчі в Кореї. Так як же від цього виграв увесь світ? Відкрита Колумбом земля була надзвичайно придатна для вирощування тих культур, які вже користувалися попитом на ринках Європи, Азії та Африки. Наприклад, доколумбівська Америка не знала, що таке цукор, кава, соя, апельсини та банани. Але через сприятливі умови саме ця частина світу стала основним постачальником усіх цих культур на світовому ринку. Деякі продукти нового світу теж, на щастя, легко можна було вирощувати на європейських ґрунтах та в європейському кліматі. Вони не лише не конкурують з культурами Старого світу,
світу, а й доповнюють їх. Ті європейські ґрунти, які були піщаними та посушливими, або ж ті, що розташовані занадто високо, ставали придатними для вирощування американських культур. Які ж культури, привезені свого часу з Америки, зараз забезпечують життя людей в усьому світі? Здається, що овоч з Америки, який найбільше вплинув на світ, це картопля. На батьківщині бульби, територіях сучасних Перу та Болівії, і досі можна зустріти дику картоплю, де її почали вирощувати від 7 до 9 тисяч років тому. Зараз цей овоч іноді називають другим хлібом, а корінні народи Південної Америки навіть їй поклонялися. Але це не означає, що вони її не їли. Їли ще й як. Причому готували картоплю по-різному. Інки картоплю запікали, робили з нею пюре, варили та тушкували. Методи готування картоплі, як бачимо, точно вигадали не європейці. До Європи картопля прибула не одразу. Історики припускають, що її привезли з Анд до Іспанії лише в другій половині 16 століття. Але чому так пізно? Насправді європейці в Америці одразу дізналися про картоплю, як тільки туди прибули, але відмовлялися її їсти. Вони вважали, що це їжа для місцевих, ніби як їжа для людей нижнього класу. Вони годували нею тубільців для того, щоб ті продовжували працювати. Можливо, ви чули цю історію, що спочатку до картоплі в Європі ставилися з величезною довірою і боялися її їсти. Через схожість картоплі з пасльоном люди думали, що це творіння відьом або дияволів, і вона може бути отруйною, адже пасльоновою рослиною в Європі визнали отруйну беладонну. А тому навіть коли її почали сприймати як їстівний овоч, нею спочатку годували тварин, а також безхатьків та просто голодуючих. Під кінець 16 століття картоплю нарешті почали їсти масово, але вирощувати поряд з іншими культурами все ще боялися. А раптом вона погубить сусідній врожай пшениці. І назву ж їй дали – диявольські яблука, бо під землею росли. Важливою культурою картопля стає лише на початку 18 століття, під кінець малого льодовикового періоду, коли традиційні зернові культури вже не давали надійного врожаю, як раніше. Таким чином, до 19 століття бульба майже повністю замінила в раціоні європейців ріпу та брукву. Картопля давала втричі більше калорій, ніж зерно, яке було вирощене на тій самій площі. В ній було набагато більше поживних речовин, через що якість життя людей ставала краще. Більшість відомих на той час продуктів такого результату не давали. Є думка, що якщо до раціону самої лише картоплі додавати молоко та масло, в яких є вітаміни А та Д, яких немає в картоплі, то можна повноцінно харчуватися. Якщо на початку 15 століття жодна людина в Європі не знала, що таке картопля, то вже в 19 столітті Ірландія була настільки залежною від цього овоча, що в 1845 році державу охопив ірландський картопляний голод. Це справжня назва, я не вигадую, можете перевірити. Голод тривав цілих 4 роки і був спровокований картопляним грибом, від якого псувався увесь врожай. Раціон тодішнього ірландця майже повністю складався з картоплі, адже площа наділів, яку отримували ірландці після колонізації острова Британією, була настільки малою, що жодного врожаю не вистачило б, щоб прогодувати всю сім'ю. Тому картопля та молоко було типовою ірландською дієтою. Організму вистачало усіх поживних елементів, а населення країни навіть поступово продовжувало зростати. За 4 роки голоду через картопляну хворобу померло від 500 тисяч до 1,5 мільйона осіб. Ірландці масово почали перебиратися в США. За 10 років населення Ірландії скоротилося на 30%. Так, картопляний голод став переломним моментом для історії цієї держави. Але зараз Ірландія є однією з найбагатших країн світу за ВВП на душу населення та другою країною в рейтингу найпривабливіших для ведення бізнесу. Саме з розповсюдженням бульби по всьому світі пов'язують різке зростання кількості населення на 12% одразу після відкриття Америки Колумбом. А також нетипово для того часу зростання рівня урбанізації ще до промислової революції, що напряму почав впливати на рівень ВВП. Але на це могла впливати не лише одна картопля. Ще одним хлібом людства називають кукурудзу. Проте, на відміну від картоплі, яка хлібом є метафорично, кукурудза є дійсно хлібною культурою. Вважають, що її одомашнили в долині Теуакан або в долині річки Бальсес в Мексиці 9-10 тисяч років тому.
В долині Ріо-Гранде на різній глибині знаходили качани кукурудзи. І чим глибше вони залягали, тим дрібніший був качан. Культура пізніше поширилася усією Америкою і примістилася на територію сучасної Колумбії 7-6 тисяч років тому. Перші качани маїсу могли бути зовсім маленькими, всього лише декілька сантиметрів в довжину. Але народи Америки займалися її культивацією, через що плоди поступово збільшувалися в розмірі. Ще до прибуття європейців цей регіон розвинув власну торгівельну мережу, чому сприяла саме торгівля різними сортами кукурудзи. На противагу картоплі кукурудзу європейці почали їсти одразу, як тільки прибули до Америки, а торговці одразу повезли її до Європи. Проте перевагу надавали все ж пшеничному хлібу, адже кукурудзяне їм не могло замінити хліб для причастя, оскільки, згідно християнським віруванням, лише пшениця могла перетворитися на тіло Христа. Іспанці хвилювалися, що якщо вони почнуть їсти їжу Нового світу, то вони ослабнуть і стануть схожими на тубільців. Європейці вважали, що це не навколишнє середовище робить місцевих тим, ким вони є, а ось ця їх дивна їжа. Попри це, кукурудза швидко поширилася через Іспанію та інші країни світу, адже мала декілька важливих переваг перед пшеницею та ячменем. Кукурудза давала в 2,5 рази більше харчової енергії на одиницю оброблювальної площі. Її можна було вирощувати в дуже різних кліматичних умовах та на різних висотах. І там, де дуже сухо, з річною кількістю опадів до 250 мм, і там, де дуже волого, до 5000 мм. Лише згадайте фільм «Інтерстеллар», де пилові бурі знищують ґрунти, і чи не останню найстійкішою культурою, яку й може вирощувати людство, показують саме кукурудзу. Пшениця зникла 7 років тому. Окра – цього року. Лишилася кукурудза, якої вирощується дуже багато. Нехай інші культури Нового світу і містять менше калорій, проте вони стали не менш важливими для кухонь Європи, Азії та Африки. Стручковий перець, томати, какао, ваніль – це продукти, без яких ми не можемо уявити сучасні страви. Стручковий перець виник на території сучасної Болівії та Південної Бразилії, в передгір'ї Анд. Ви б ніколи не здогадалися, як сам він звідти розповсюдився на інші території. Можливо, і вгадали б. Ці маленькі яскраві перчики дуже подобалися птахам, які клювали їх та розносили насіння таким чином на інші території. Але насіння вони розносили не в клюві, а у своєму посліді. Люди ж почали вживати його в їжу приблизно 8-9 тисяч років тому. Одомашнили ж перець раніше, ніж кукурудзу. І є теорія, що паралельно в двох місцях – в Перу та в Мексиці. В перекладі з місцевої мови науа чіль означало червоний, а перуанці його називали учу. Слово перець або пепер в оригіналі не звучало. Але що було в ньому такого, що його захотіли культивувати? Адже він не має такої поживної цінності, як, наприклад, та сама картопля або маїс. Майя та ацтеки не лише полюбили його пікантний смак, але й використовували перець як ліки, відганяли з його допомогою шкідників та навіть застосовували гострий перець як покарання чи зброю. Примір його використання. Димом від підпалених стручкових перців ацтеки викурювали ворогів з їх укріплених сховищ. Мешканці долини Оріноко так намагалися здихатися іспанських конкістадорів. Колумб був одним з перших людей, хто спробував стручковий перець, і він же дав йому назву. Так як він все ж таки шукав не американські, а індійські спеції, почувши ось цей пекучий присмак, він пов'язав його з чорним перцем. Але так як він не чорний, а червоний, то він просто буде червоним перцем. Все дуже просто. Тому усі овочі, які ми сьогодні знаємо як перці, ботанічно – не той справжній перець, який має бути. Європейці дивувалися, що корінні американці їдять їх так, як європейці їдять яблука. Але чого нам дивуватися, якщо в Латинській Америці вивели більшість відомих нам сьогодні перців, які споживає весь світ – болгарський, каєнський, халапеньо. Ще один сорт, який культивувався в басейні Амазонки, дав нам перець табаско. Так, болгарський перець теж культивували не болгари. Але пізніше я про це розкажу. Стручковий перець разом з Колумбом потрапив в 1493 році до Іспанії. Там його, як і картоплю, спочатку сприйняли як декоративну культуру, ну, можливо, ще як лікарську в деяких випадках. А ось Португалія почала активно його поширювати. Завдяки Португальській імперії перець з'являється в Африці та в Південній Азії. Ця гостра спеція ніби була створена для азійських страв і почали його додавати чи не в усю їжу. Індійці почали розповсюджувати перець на своїх сусідів – в Ірані та М'янмі. Пізніше з'явився тайський перець, китайський перець хабанеро, африканський перець пірі-пірі.
Європейці звернули увагу на перець в 20-х роках 16 століття та назвали пепероні – великий перець, тобто більше, ніж горошина його попередника – чорного перця. Османська імперія дізналася про чилі через Індію і поширила його на Кавказі та більшості балканських країн. Приміром, саме через османів з чилі познайомилися угорці на початку 17 століття. При спробах боротися за допомогою перця чилі з холерою на початку 19 століття в Угорщині з'явилася така спеція, як паприка, що стала в майбутньому їх національними прянощами. Угорські вчені, до речі, дуже багато зробили для вивчення чилі і впливу його на слизову рота та шлунку, а угорський вчений навіть отримав Нобелівську премію за виведення вітаміну С із перцю чилі. Хоча сам він сказав, що це сталося абсолютно випадково. В Україні перець першому спробували козаки під час своїх походів на турецькі порти на початку 17 століття. Відомий нам солодкий болгарський перець з пом'якшеним смаком прийшов до нас в 19-му столітті з Південної Європи. Саме тому він, мабуть, так і називається. Хоча вирощувати ось такі солодкі перці почали спочатку все ж таки в Америці, в Панамі та на Ямайці. Так, це не калорійна картопля, але стручковий перець порівняно зі своєю вагою має найбільше вітаміну А, ніж будь-яка інша харчова рослина. Якщо вживати його сирим, то так само можна сказати про вітамін С. В перці його більше, ніж в цитрусових. Також капсаїцин, алкалоїд, що робить перець гострим, збільшує кількість слини та шлункової кислоти, що допомагає перетравити їжу і є профілактикою проти гельмінтів. За свої споживчі якості він і полюбився всьому світу. Хтось використовував його через гостроту, хтось замість солі, коли та була в дефіциті, як мешканці китайської провінції Гуйчжоу та жителі Кореї у своїй страві кімчі. А хтось як ліки, про що писали навіть у тибетських трактатах. Чилі, звісно, не споживають у великих кількостях, проте в тих суспільствах, де традиційна дієта має дефіцит вітамінів та мінералів, навіть така кількість була надзвичайно важливою. Томат – ще одна надважлива культура з Центральної та Південної Америки. Надаю перевагу більше назві томат, вона мені більше подобається, а ще це все ж таки похідна від оригінальної назви цього продукту. Перші дикі томати, як і перша кукурудза, були дуже маленькими, розміром чи не з горошину. Їх почали культивувати ацтеки та інші народи Месоамерики приблизно 2500 років тому, після чого вони почали змінюватися. Відомо, що ацтеки вирощували декілька видів. Зелені називали томатель, а червоні – ксіктоматель. Перші європейці так описували різноманітність томатів на ринку ацтеків в Теночтітлані. Великі помідори, маленькі помідори, листові помідори, солодкі помідори, великі змієподібні помідори, соскоподібні помідори, а також усіх кольорів від червоного до насиченого жовтого. Ацтеки готували з них солодкі та гострі соуси, соки, вони їх коптили з чилі, з кабачками, бобами, грибами, авокадо тощо. Найімовірніше, в Європу маленькі жовті томати привіз Ернан Кортес після того, як захопив Теночтітлан, столицю Ацтекської імперії. Зараз це столиця Мексики. Мехіко. Перше в Європі детально томат описав в 1544 році П'єтро Матіолус, італійський лікар та ботанік, який спочатку подумав, що в старий світ потрапив просто якийсь новий вид баклажанів. Однак через 10 років він змінив свою думку, назвавши томати у своїй роботі «золотими яблуками», що італійською звучить як «помідоро». Те, що їх назвали «золотими», свідчить про те, що перші томати, які привезли в Європу, були саме жовтого кольору. І цю назву прийняли багато мов. А, до речі, ви як його називаєте? Ну і що ж ти поробиш? Томати в Європі в 16 столітті теж спочатку почали вирощувати як декоративну культуру. Флорентійський аристократ Джован Веторіо Содеріні писав, що томати варто було шукати лише за їхню красу. Уявіть собі, щоб зараз томати вирощували в садах та клумбах разом з квітами. А тоді так і робили. Через те, що томати не були такими ж ситними, як інші продукти, селянам томати не прийшлися на смак, адже для роботи потрібна енергія. До того ж, через те, що томати були, як картопля, пасльоновими, а ви вже знаєте, що пасльоном була і беладонна, ці овочі теж відлякували людей. Але ніхто не сперечався, вони дійсно були дуже гарними, і до початку 17 століття в Європі їх могли використовувати чисто як декор на обідньому столі. Вже у 18 столітті в Італії розпочався справжній томатний бум. Вивели багато сортів, щоб томати можна було сушити, робити з них соус, довго зберігати тощо. Їх почали їсти
дуже багато їсти з олією, з сіллю, з перцем. І, мабуть, зараз ми вже не можемо собі уявити італійську кухню без чогось томатного у складі рецепту. В Азію томати привезли іспанці, які подорожували до Філіппін в 1564 році. Для вирощування томатів тут був чудовий клімат. Томати дуже важко було перевозити, тому що, на відміну від картоплі, їх важко було зберігати, а в спекотному кліматі вони могли згнити всього лише за декілька діб. Консервація допомогла збільшити строки зберігання томатів, але до кінця 19 століття це було дуже дорогим задоволенням. На стику 19 та 20 століть механізація консервація знизила її вартість, через що зросло і їх споживання. Вживання томатів у їжу стало абсолютно звичним та буденним. Зараз томати по-справжньому світова їжа, і цей фрукт-овоч-ягода в списку 10 найспоживаніших продуктів Старого світу. Нехай томати і не багаті на калорії, що в реаліях сучасного світу може бути швидше перевагою, аніж недоліком. Вони дуже багаті на вітаміни, наприклад, вітамін А та вітамін С. За свій смак та поживний склад томат вдало інтегрувався у раціон всього світу. Через 20 років після того, як в Америку прибули іспанці, вони створили опис до кодекса Мендоса, який представляв собою малюнки з життя мацтеків. Там розповідалось багато цікавого, приміром, як та коли була заснована столиця Теночтітлан, як проходили військові походи, яким чином мацтеки сплачували податки та взагалі про побут, як вони жили. Але нас з вами цікавить розповідь про те, як вони використовували какао – один із найшанованіших продуктів харчування в доколумбівській Америці. Какао не лише вживали в їжу, але й використовували у якості грошей. В кодексі какао ділилось на декілька видів – какао оброблене, червоне та звичайне. І воно у різних кількостях сплачувалося як данина. За рік в Теночтітлан могли привезти більше 20 тисяч кілограмів какао-бобів. Какао почали вживати в їжу приблизно 3 тисячі років тому. Тоді ще це не було схоже на сучасний напій, а було схоже швидше на шоколадне пиво, тому що напій готувався з переброділих плодів какао. Приблизно 2 тисячі років тому майя почали перетирати какао і робити з нього те, що вже більше походило на сучасний напій. Окрім грошей, какао було ритуальним напоєм та напоєм для вельмож. Літописці в команди Ернана Кортеса писали, що імператор ацтеків Монтесума II не пив нічого, окрім какао. Йому готували не менше 50 горнят на день, приправляючи його ваніллю. Ще 2000 келихів щодня готували для людей, що жили при дворі. За свій смак какао дуже швидко став популярним, але за межами Америки його почали вирощувати лише через 100 років, адже на відміну від томатів чи картоплі, для його вирощування потрібен дійсно особливий клімат. В 1590 році на вулканічному острові Фернандо-По в Гвінейській затоці, де клімат був теплим та дуже вологим, і вулканічний ґрунт був особливо багатий мікроелементами, іспанці починають вирощувати какао. Зараз цей острів входить до складу екваторіальної Гвінеї і досі дає 90% збору какао всієї країни, хоч це не рідна для регіону рослина. Через те, що какао можна було вирощувати дійсно в особливих кліматичних умовах, якийсь час його продовжували привозити з Нового світу. А тому воно було дуже дорогим, його собі могли дозволити лише заможні люди. Від нього не шарахалися як від томатів чи картоплі, а його одразу почали подавати на королівських заходах. У Франції шоколад першими скуштували саме на королівському весіллі. Доньки іспанського короля Філіпа III, а не австрійської, з королем Франції Людовиком XIII Справедливим. Про какао писав відомий в 17 столітті англійський чиновник Семюел Піпс, автор знаменитого щоденника про повсякденне життя лондонців. Він говорив, що шоколадний напій за його життя змінився з новинки на повсякденний напій середнього класу. Можу припустити, що ось така популярність какао серед знаті дуже швидко спустила його до людей середнього класу, тому що кожному хотілося хоча б доторкнутися до чогось королівського. Згодом какао почали вирощувати не лише іспанці. Франція віднайшла підходящий клімат на Мартиніці та Сент-Люсії в Карибському басейні. Ірланди почали вирощувати какао в Індонезії. Материкова Африка почала вирощувати какао-боби в 1870-80-х роках на територіях Гани
та Камеруна. Всі ці острови та території не були батьківщиною какао, але Індонезія, Камерун, Кот-д'Івуар, Гана та Нігерія і зараз залишаються світовими лідерами з експорту какао-бобів. Кот-д'Івуар та Гана, колишні французька та британська колонії, виробляють половину усього какао в світі. Окрім того, що какао люблять за смак шоколадних цукерок та десертів, це до того ж високоенергетична їжа з широко відомим позитивним впливом на людський фізичний та психологічний стан. Зараз це розвинена харчова промисловість, а шоколад роблять в усьому світі. Мабуть, чи не в кожній державі світу є свій кондитерський завод. За його калорійність та ось цю властивість батарейки, шоколад так любили додавати до раціону подорожуючі та експедитори. Приміром, під час походу команди на чолі з Руалом Амундсеном до Південного полюсу в 1911 році середнє споживання калорій на одну людину становило 4500 калорій, тисячу з яких становили шоколадки та какао. Про ваніль старий світ не знав нічого до 1492 року. Але попри його низьку поживність, ну, ваніль, що це таке? Це просто запах. Ці прянощі дуже швидко стали популярними та поширеними. Батьківщина ванілі – тропічні ліси Сходу та Півдня Мексики, Центральної Америки та Півночі Південної Америки. Перший її одомашнили народ тотонаків, які живуть вздовж східного узбережжя Мексики. Вони використовували ці прянощі як ароматизатор у своїх храмах та клали ваніль як талісман в амулети, які носили з собою на удачу. Культивування ванілі не набуло широкого поширення по усій доколумбовій Америці, і її довгий час вирощували на обмежених територіях. Лише в 1427 році, коли ацтеки прийшли до тотонаків з центральних регіонів Мексики, вони вподобали аромат стручків ванілі та почали використовувати їх в їжу, додаючи для аромату в страву та напої. Згадаємо, я говорила, що імператор ацтеків пив какао, приправляючи його саме ваніллю. Плід рослини не називався ваніллю, а отримав назву тлілксочітл, що означала чорна квітка. Бо саме такого вигляду набуває плід після того, як його зібрали. Ацтекам дуже сподобалась ваніль, яка могла своїм ароматом трошки пом'якшити гіркий присмак какао. Достовірно невідомо, хто привіз ваніль в Іспанію, Ернан Кортес або ж інші якісь іспанські мандрівники, проте відомо, що це відбулося приблизно через 30 років після відкриття Нового світу. Ці прянощі швидко розповсюдилися Іспанією. Ваніль одразу почали додавати у шоколад та какао. Власне, вони взяли цю ідею у корінних народів Америки. Як і какао, так і ваніль, як і усі прянощі, спочатку могли собі дозволити лише багаті. В 18 столітті французи зрозуміли, що морозиво з ванільним ароматом – це дуже смачно, і почали додавати його туди і в інші кондитерські вироби. Окрім того, ванільний аромат перекочував з їжі в парфумерію та тютюн, чому ми теж маємо завдячити французам. Як і какао, для вирощування ванілі поза її батьківщиною необхідні були особливі кліматичні умови. Мексика залишалася головним постачальником, головним виробником ванілі до середини 19 століття. Франція першою спробувала вирощувати ваніль поза Америкою на початку 19 століття на своїх острівних колоніях на острові Реюньйон та на Маврикію. Але через відсутність відповідних комах, які запилювали рослину, їх спроби провалилися. Так продовжувалося до 1837 року, поки бельгійський ботанік Шарль Морен не винайшов метод штучного запилення рослин. Для комерційного використання його метод виявився непридатним, бо все відбувалося занадто повільно. Проте в 1841 році схожа ідея прийшла в голову Едмонду Албіусу. Едмонд Албіус був унікальною людиною, народженою в рабстві, але ставшим однією з найважливіших фігур у вирощуванні ванілі. Він жив на острові Реюньйон в Індійському океані і вже в свої 12 років винайшов техніку швидкого, а що найголовніше, комерційно вигідного запилення ванілі, що дозволило вирощувати ці дорогі прянощі далеко від рідного середовища існування. Все, що треба було зробити – взяти маленьку паличку та свій палець, розірвати саму квітку ванілі, дістатися ось цієї частини та легким рухом скласти маленький клапан, де знаходиться пилок. Зараз ви бачите, як це виглядає. Цей метод не змінився за майже 200 років, і вся ваніль, яка росте поза своєю батьківщиною, до сих пір запилюється вручну. Після цього вирощування ванілі розпочалося на Мадагаскарі, Сейшельських островах, Маврикії, Коморах. В 1898 році острів Реюньйон, Мадагаскар та Комори виробили 200 тонн бобів ванілі, що становило 80% світового виробництва того року. Навіть зараз французька Полінезія, французький острів
острів Реюньйон, а також колишня французька колонія Коморські острови, залишається одним із найбільших виробників ванілі на сьогодні. Мексика продовжує бути одним з лідерів виробників ванілі, але її все ж таки наразі перегнали Індонезія, Мадагаскар та Китай. Отже, якщо подумати логічно, то не сам Колумб і навіть не його команда займалася перевезенням усіх цих культур, про які ми сьогодні говорили. Обмін тривав десятиліттями. Мандрівникам потрібен був час, щоб дістатися далеких куточків Нового світу та зрозуміти, що це їстівне чи просто корисне і його можна привезти додому. Проте Колумб цей обмін започаткував. Тому це глобальне і дуже важливе світове явище було назване на його честь. Іноді його називають просто великим обміном, тому ви можете використовувати ту назву, яка вам більше подобається. Сьогодні я вам розповіла про меншу частину цього глобального обміну. Але на ось таких прикладах картоплі чи кукурудзи можна зрозуміти, як на розвиток суспільства повпливали висококалорійні продукти. Навіщо знадобилося культивувати низькокалорійні овочі та мало чим корисні за поживністю спеції. В кожного виду на це була своя причина, і все це разом призвело до того, що люди почали харчуватися якісніше та різноманітніше, жити довше та здоровіше. Хоча про здоровіше ми ще з вами поговоримо. Друга частина вже через тиждень. Не пропустіть!